Микита, сьогодні Кривбас набрав одне очко чи втратив два? Думаю, що потеряв два все-таки. Були моменти, повинні були забивати. У мене момент, у парней парочку було. В хороших моментах були хороші атаки, чуть-чуть не дожали в кінці пенальті. Не знаю, не буду говорити. Ну, думаю, що потеряли два очка. Напевно, найважча гра в цьому сезоні. Чи такої гри очікував Кривбас? Да, ми знали, що буде складна гра. Далекий виїзд, дуже складна дорога, переїзд. Хороша команда «Агробізнес» грає, футбол не б'є м'яч. Знали, що буде складно, так і вийшло. Чи можна вважати «Агробізнесом»? «Агробізнес» одним з наших конкурентів за місце в УПЛ? Думаю, так. Да. Команда там 2-3 роки вже йде вверху і показує хорошу гру. Думаю, що так. Да. Який настрій буде на наступну гру з «Поділлям»? Тільки виігрувати. Ми потеряли 2 очка, зараз треба доганяти. Тільки виігрувати кожну гру, ми настраємося взяти 3 очка. Да, Олексій, короткий коментар по грі. Що сьогодні не вийшло наша команда, аби здобути 3 очки? Ну, в першу чергу, не вийшла реалізація. Були моменти свої, де потрібно було забити гол. І, я думаю, один гол би вирішив ісход сьогоднішньої гри. Ігра, як по мені, гра давалась нам. Создавали моменти, но я ж ще раз повторюсь, не хватило забитого гола. Завдання від тренера, може, якісь настанови в перерві матчу давались конкретні? Ну, я в перерві не був в роздівалці, я розмінався, готувався на гру. Ну, після гри не сильно розстроїлися. Понятно, що хотілося б виграти, добити 3 очка, привезти додому. Ну, як говориться, очко в копілочку.